Такий вигляд мав трамвай з бортовим номером 1089 до реконструкції. Зі старого залишилися електронний блок управління, кабіна водія, скло та дах. Змінена форма, замінено повністю все покриття, зовнішнє і внутрішнє, оновлений інтер'єр, екстер'єр вагона. Колір небесно-блакитний. Ми тепер хочемо весь рухомий склад зробити однотонним. В ході робіт труднощів не виникало, говорить головний інженер підприємства. Ми намагаємося все робити з першого разу. Єдине, коли вагон виходить на обкатку, якісь виникають питання, там регулювання гальм проводиться під час обкатки і таке інше. У трамваї замінили сидіння для пасажирів, внутрішню обшивку, систему освітлення, нові візки та колісні фари. По боках трамваю – білі лінії, які з'єднуються у передній частині, що символізують образ чайки. Також попереду – герб Миколаєва. На задній частині – зображення бренду «Миколаїв – місто на хвилі». 89-й вагон вийшов 2 дні тому. Це кошти, які є, підприємство заробило на договорі між міською радою та комунальним підприємством «Миколаївтранс», а також за рахунок платних пасажирів, яких ми перевозимо. Станом на сьогодні, зараз закривається ще липень місяць, орієнтовна вартість його модернізації, капітального ремонту вийшла приблизно 700 тисяч гривень. Матеріали закуповували через систему «Прозоро». Ми оголошуємо на ті матеріали, які є, закупку на системі «Прозоро», через систему «Прозоро», і вже туди можуть виходити як українські виробники, так і закордонні, якщо в них є філіали в Україні. На цей вагон не було міжнародних торгів, тому там поставка товарів здійснювалася українськими виробниками. На реконструкції знадобилося більше 2 місяців. Задіяно від 3 до 8 працівників, в залежності від складності робіт. Наразі на підприємстві 20 трамваїв, які потребують відновлення. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.